Шановна Криворізька громада, хочу звернутися до вас, до всіх, з одним наболілим питанням, яке щодня нас тривожить і не дає нам спокою, тим, хто небайдужий до майбутнього нашого міста, до майбутнього наших дітей. Це питання незаконного обрату наркотичних речовин на наших вулицях. Кількість наркоманів на наших вулицях збільшилась за останній рік-півтора кілька разів. Всі це ми помічаємо, і це неможливо не помітити. До мене, як до голови Криворізької міської організації Всеукраїнська об'єднана «Свобода», телефонують ледь не щодня батьки, дідусі, бабусі, які стурбовані тим, що діється на наших вулицях. Телефонують з різних куточків міста. Географія продажу наркотиків явно охопила навіть уже навколишні села, які є навколо Кривого Рогу. Що хочеться виділити? Що, в принципі, спілкуючись з людьми здорового глузду, особливо з колишніми працівниками міліції, які ще не втратили совість, які пішли нещодавно на пенсію і ще в силу обставин володіють оперативною інформацією, всім відомо прізвища, імена тих, хто контролює мережу продажу наркотичних речовин. Але, як на диво, невідомі ці прізвища начальнику відділу Криворізького обнону, який у мене особисто питав допомогти, просив допомогти з інформацією. Ну і також УВД або. Зараз на слуху ім'я кримінального авторитета Юлика, який там діє, його угрупування перебуває в районі Креслу, там вони десь не вилазять з ресторанів, з барів щодня. Тому ж тут якби прохання також, що якщо ми не об'єднаємо зусилля свої в боротьбі з цим злом, то перспективи у нас дуже погані в цьому плані. І в мене прохання до всіх, давайте об'єднаємо свої зусилля. Давайте піднімемо громадське, давайте звертатись до президента, до губернатора. Чому саме за часи його губернаторства, 2 роки, як він губернатор, і за часи, коли його кум Фещенка є начальником Дніпропетровського відділу боротьби з організованою злочинністю, це стало настільки поширеним? Що їм заважає боротися з цим явищем? Чому за 20 років останніх розгул організованої злочинності саме зараз от так повернулися ті часи найгірші, коли ми бачили, що продавали на кожному розі наркотики? Також хочеться звернутися до президента і сказати щодо ваших заяв про загрозу національній безпеці незаконного оберту наркотичних речовин. Для Криворізької громади це виглядає, якщо не смішно, то, мабуть, як знущання. Бо схоже на те, що наркотичні речовини у нас легалізовані в Кривому Розі, продаж наркотичних речовин. Вони їздять, всі ці люди, всі ми їх знаємо, тут їздять на дорогих автівках, у них акції, бізнеса. Вже навіть не зрозуміло, куди вони відносять частку своїх грошей. Але всім відомо, що риба гніє з голови.